королева новорічної ночі Оля Полякова. 31 грудня у новорічну ніч. Та студія «Квартал 95». Ведучий вечора Євгеній Кошевой, Степан Казанін і, звісно ж, королева новорічної ночі Оля Полякова. Запрошують вас 31 грудня. Давайте встретимо Новий год вместе. Приходьте у кави, це парковий. На головну новорічну ніч країни. Загадай бажання разом з нами. Буде весело, ярко, головне, вкусно. Чекаю на вас. Будемо запалювати.